На черговій 63-й сесії Смілянської міської ради було розглянуто 97 проєктів рішень. Зокрема, було затверджено програму щодо медичного, соціального забезпечення, психологічної реабілітації, професійної підготовки осіб, які захищали територіальну цілісність, незалежність та суверенітет України з метою усебічної підтримки захисників та захисниць і надання їм широкого спектру послуг. Також внесли зміни до програми щодо поховання військовослужбовців з метою встановлення флагштоку та державного прапора України на могилах загиблих з 2014 року. В робочому порядку внесено зміни до програми щодо надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих на встановлення надмогильних пам'ятників, розширивши коло близьких родичів, які зможуть отримати таку допомогу. Були прийняті рішення щодо виділення матеріальної допомоги на лікування 16 особам, що опинилися в складних життєвих обставинах, та одноразової матеріальної допомоги за рахунок субвенції з обласного бюджету членам родини загиблих захисників.